Надзвичайники пішли у народ, аби донести до українців прості правила, що рятують життя. Для цього влаштували лікнеп «Просто неба» на центральній і залюдненій вулиці Хмельницького. У ролі постраждалих – перехожі, у ролі рятівників – фахівці екстреної медичної допомоги. У цього пацієнта – перелам. Перелом стегна чи гомілки. Фіксується стегно з двох сторін при будь-якому переломі. І гомілка також. Гомілку можна фіксувати менш масивною шиною. Треба сказати, що замість цієї стандартної шини Дітерікса, так називаємо, може використовуватися дві вихнені дощечки. От. Все, що попадає під руку, похоже на пряме і більш-менш прочне. Далі вчимося пакувати тривожну валізу. Комплект екстрених ресурсів, або називається тривожна валіза. Там гроші, документи, щоб це все одяг на перший час і запас продуктів легких. Оріжки, шоколадки, якісь печиво сухе, щоб ви могли це взяти з собою, дуже швидко зібратися. Діткам обов'язково таку зробити записочку, де буде прізвище дитини, контактний телефончик і група крові. І в кармані, в одязі обов'язково, щоб дитина з собою носила таку інформацію. А от що робити чи не робити при виявленні вибухівки, перехожі знають не гірше за фахівців-піротехніків. Неодмінна умова – жодної самодіяльності. Ні в якому випадку не чіпати, значить, підозрілий предмет потрібно обгородити, виставити, можливо, знайомих чи когось, щоб не допускали інших людей, визвати спеціалістів. 101, здається. Ну і наостанок, увага всім, якщо ви почули цей тривожний сигнал сирен, необхідно негайно увімкнути радіоприймач чи телевізор. Там буде оголошено про подальший порядок дій, які слід неухильно виконувати, акцентують рятувальники. Бувають різні тривоги, там хімічна тривога, значить, повітряна тривога. Якщо повітряна тривога, потрібно збиратися, взяти необхідні речі з собою, документи, спуститися в підвальне приміщення чи спеціальне бомбосховище, обладнане для цього. І перечекати це все, чекати сигналу відбій повітряної тривоги. Надзвичайники кажуть, що вражені обізнаністю і активністю населення у питаннях безпеки у непередбачуваних ситуаціях. Пов'язують це із війною на Донбасі. Ми навіть не очікували такої зацікавленості з боку наших мешканців до тих правил, тих вимог, які сьогодні доводяться. Основна мета нашого захисту – доведення до мешканців нашого міста і гостей основних правил щодо поведінки при надзвичайних ситуаціях, основні вимоги при виникненні терористичних актів, при надзвичайних ситуаціях. Особлива увага звернута на надзвичайні ситуації саме воєнного характеру у зв'язку з подіями, які відбуваються сьогодні в нас на сході держави. Тим часом містяни констатують, що знання правил поведінки у надзвичайних ситуаціях необхідне, однак краще, аби набуті навички не знадобилися. Нам побіди, нам перемоги нашої української. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.